Good morning. Доброго ранку. Доброго ранку. І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Раптове кнопкою хвилію, що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я. Бандай Намко спільної Super Massive Games показали 18 хвилин кооперативного ігроладу третьої частини Little Nightmares. Не люблю загадок. Полюбиш. Після другого гостранеру майже на ті ж самі граблі наступили другий Alan Wake. Хоча цього разу в когорті локалізаторів українців більше. А росіянин взагалі із білгородським дипломом, а всі ж знають, що Білгород – то Україна. Ви що, справді думали, що коли ми жартуємо про БНР, Білгородську Народну Республіку, то це усього лише жарти? Спільнота, до речі, створила спеціальну таблицю з помилками, яку можете поповнити навіть ви. І це все не просто, щоб було. Розробники пообіцяли виправити хиби наступними патчами. Роботає! А тим часом Сем Лейк проговорився, що хотів би створити нову гру у жанрі готичного темного фентезі. Deep Dark Fantasies. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України, надіслав листи до Epic Games, Valve, Ubisoft, Roblox, Visa, Twitch та MasterCard з проханням припинити співпрацю з Xsolla. У липні 2023 року Xsolla продовжила набирати співробітників Росії в пермський офіс. Це означає, що Xsolla продовжує сплачувати податки за більше ніж 200 співробітників, які потім будуть використані для фінансування російської війни в Україні. У 2022 році тільки за своїх 240 співробітників у Росії Xsolla заплатила понад 2,1 мільйона доларів податків. Це мерзость. Це реально мерзості. Інтернетами ширяться чутки, що Capcom незабаром анонсують якусь нову гру. Подейкують, що це трапиться під час цьогорічної церемонії The Game Awards. Крім того, японці офіційно оновили свій рушій Re-Engine, додавши приставку X. А тепер час нашої вже регулярної рубрики «Ілон Маск». Ні, Маск тут ні до чого. Тепер повна назва звучить як Rex. Тим самим породжує купу чуток про новий Dino Crisis, хоча вони і не припиняються після релізу Expo Primal. Також начебто Capcom розглядають можливість ліцензувати рушій і для інших студій, по типу як CryEngine, Source та інші. Це ж просто суперкльова ідея! Там Nintendo запатентували якусь нову портативку, що вже дуже підозріло нагадує 3DS. Але цю модель можна буде розділити навпіл. Верхня та нижня частина будуть керуватися окремо, одна від одної. Таким чином, буде можливо грати вдвох на одному девайсі. А ще до того, ззовні консолі також буде сенсорний екран, який дозволить взаємодіяти з портативкою, коли вона буде закрита. Деякі інсайдери стверджують, що буцімто, крім Росомахи, інсомніаки планують ще створити окрему гру про Шибайголову. До речі, що Росомаха, що майбутня можлива гра про Шибайголову, будуть в одному всесвіті із Спайдерменом. Чесно-чесно? О, я так і знала. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. Світу. До вівторка.